Так як мені доповіли станом на 10-ту годину, на сьогоднішній день, ситуація виглядає таким чином. Попередньо перебувало на лікуванні 50 чоловік, 50 хворих. Із них 43 дітей і 7 чоловік – це дорослих. Сім чоловік дорослих – це 5 вчителів, техпрацівниця і медична сестра. Ситуація ця виникла в п'ятницю після обіду. Було зразу ж прийнято відповідні міри і госпіталізовано частину дітей. Попередній діагноз – гостре отруєння нез'ясованого генезу. Джерело до сьогоднішнього дня не виявлено. Відпрацьовуються всі варіанти, в тому числі задіяні правоохоронні органи. В суботу було зроблено подворовий обхід. Практично зайшли в кожну сім'ю, і де була найменша підозра, що діти чи дорослі були хворі, їх було госпіталізовано для того, щоб не ризикувати. Сім дітей за наполяганням батьків на даний момент відпущено додому. Стан здоров'я їх на сьогоднішній день характеризується як легкий. Середня ступінь важкості на сьогоднішній день у 2 дорослих. Працює координаційний штаб, до складу якого увійшли науковці, також фахівці. На допомогу нам приїхали, створена робоча група, і приїхали сьогодні 5 чоловік для того, щоб надати консультаційну і організаційно-методичну роботу в цьому плані. 5 чоловік. Головою цієї робочої групи призначено Максимчука. Максимчук Марина Михайлівна, директор департаменту реформування та державного санітарного гігієнічного нагляду Державної санітарно-епідемічної служби України. Вони поїхали сьогодні, приїхали зранку, виїхали зразу на місце. Робоча комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій районна прийняла рішення про тимчасово закрити навчальний заклад для того, щоб з'ясувати причини. Медична допомога надавалася всім безплатно. Забезпеченість ліками кількості необхідних лікар сьогодні забезпечено 100%. Надавалася безплатна допомога і дорослим, і дітям шкільного віку. Причому справа в тому, що діти хворі сьогодні від 1 до 11 класу. Відпрацьовувались різні варіанти. В тому числі брались різні проби – і повітря, і також вивчалося і вивчається на сьогоднішній день питання харчування дітей. На даний момент поки що джерела не виявлено, але маємо надію, що десь враховуючи комісію, яка приїхала з Києва, враховуючи ті проби, які будуть братись повторно, що це питання буде з'ясовано.